Температура повітря у Лисичанську 4 дні поспіль нижча за 8 градусів тепла. Жителі міста без опалення в квартирах. Комунальне підприємство Лисичанська тепломережа не може забезпечити тепло в оселях через відсутність палива. НАК «Нафтогаз» компанії газопостачальник не дає газ та не підписує договір реструктуризації 7-мільйонної заборгованості. Цей борг у Лисичанської тепломережі виник через різницю в тарифах, який мала компенсувати «Нафтогазу» держава. Знімальна група «Події» сьогодні навідалася до Лисичанської тепломережі. Директора Андрія Панаїт на місці не було. Його секретарка спрямувала журналістів до головного інженера Наталії Корочанської, яка без дозволу директора давати інтерв'ю відмовилась, але пообіцяла надати інформацію щодо опалювального сезону у Лисичанську завтра телефоном. Подойдите к главному инженеру, будет ли она давать без его разрешения вам интервью? Не могу. Я вам завтра просто выдам информацию, которая дома с теплом, сколько котельных, уже вышли на режим, разожглись. То есть я вам завтра дам конкретную информацию. Мы одетыми все ходим. Ну, градусов 16-17, наверное, вот так вот, не больше. Холодно ведь, и дети вон, холодно. Обогреваемся, чем можем. Примерно 15, наверное, 14-15, а может, я даже не знаю, ну прохладно. Я сейчас включила обогреватель вот трошки, чтобы подогреть. Холодно, конечно, у нас полностью вот этот район, наверное, не топят. Що робити людям, які зараз мерзнуть в своїх квартирах, телефоном порадив юрист з Києва Володимир Стехін. За його словами, є постанова Кабміну номер 630 від 21 липня 2005-го, згідно якої відповідальність за централізоване теплопостачання несе місцева влада. Якщо дане постановлення не соблюдається органами державної влади, то я рекомендую обратиться в первую очередь коллективно и жалобой в органы местного совета, в исполнительный комитет, также в органы по защите прав потребителей, потому что в данном случае население является потребителем услуг по централизованному отоплению. И по результатам рассмотрения данных писем признавать свои права в судебном порядке.